18 миллионов туристов приезжая. До места Киева приезжало в 15-м році 1 миллион туристов, в минулом році 3 миллиона, в цьому році 4 миллиона. Технічна помилка. У 2018-му Прагу відвідали 7 мільйонів туристів, а 18 мільйонів, про які говорить спікер, це кількість заброньованих ними ночей. Щодо Києва, то у 2015-му тут побували 1,5 мільйона туристів, а не 1 мільйон, як каже Кличко. У 2017-му тут було 2 мільйони туристів, а у 2018-му, за останніми даними, 3,6 мільйонів. Бюджет міста Києва 5 років тому, 4 роки тому, був 18 мільярдів гривень, а сьогодні 60. Неправда. На 2019 рік заплановано доходи у розмірі 57,4 мільярдів гривень. А от у 2015-му доходи бюджету Києва були на 49% більшими, ніж каже спікер – 26,8 мільярдів гривень. Існує закон про столицю. І два міста в місті Україні, в Україні два міста мають особий статус. Це Київ і Севастополь. І про закон, в законі про столицю прописано, і Конституційний суд у 2003 році це підтвердив, що обраний киянами київський міський голова зобов'язаний бути призначений головою Київської міської державної адміністрації. Правда. Рішенням Конституційного суду 2003 року було ухвалено, що голову КМДА призначає і звільняє президент за поданням уряду. Президент зобов'язаний призначати на посаду голови КМДА обраного киянами мера.